За порогом його екзотичної квартири-майстерні зупиняється плин часу. На підвіконні ще квітнуть гордовиті орхідеї, квітневий дощ і запах м'яти навіюють прозорий смуток, дрімають пензлі у кутку в задумі. Над картинами пульсує ритмом природний, харизматичний вокал босоногої діви Цезарії Евори. Та вже за мить він звичним рухом увімкне світло рукотворних ламп, підійде до мольберта і все закрутиться, оживе під вправною рукою майстра. Тут розпочнеться фантазійне дійство, в якому вони залишаться один на один – художник і його творіння. Сьогодні ми спробуємо розкрити для вас багатогранний світ душі митця високого штибу. Він працює у різних напрямках декоративно-вжиткового мистецтва, живопису і дизайну. Ми у майстерні знаного криворізького художника Віктора Горяєва, невтомного експериментатора, винахідника, який не звик зупинятись на досягнутому. Час живописью займаюся. Ну, осваиваю какие-то новые, открываю для себя новые технологии. Сочетание новых материалов, тем, фактур. А вони ще є для вас нові, не відкриті? Мені здається, ви вже експериментували з такими різноманітними. Ну, ще дуже багато всяких всевозможних матеріалів. Можна сочетати взагалі матеріали, які, казалось би, не сочетаються. Или же сочетати те, що вже давно сочеталось, ну, по-моєму, зі своїм виданням, зі своїм смислом. Тогда, ну, интереснее получается. Ну, свое видение, это всегда у художника было ценно. Художника ценили за то, что он самобытный, а не за то, что он красивый. Ви говорили, що відсвяткували ювілей, так? Є певні оці такі, да. Ми не будемо казати глядачу, який це саме був ювілей. 30-річний, нехай буде. Так от, цей ювілейний рік такий, спробували такі маленькі підсумки підводити? Можливо, це не бенефісні. Ні, ну, це ж от, буквально от-от случилося. Я думаю, что это впереди еще будет. Главная боль – понимать, чего я достиг к этому времени. Одежду шили одно время вот с Ириной Сиреной. Было очень хорошо. И успех был. Вы там отвечали за декоративную складову? Ну, я отвечал за дизайн. Угу. Ну, придумывал модели, контролировал их. Ну, авторский надзор, так называемый, совершал. Делал сумки полностью. Ну, даже там образ разрабатывали, линию коллекции, музыку даже подбирал. Вот второй раз, когда мы были, то все поразились музыкальному сопровождению. Не было ничего такого вот быстрого, легкого, а наоборот была очень такая очень тяжелая, медленная такая тягучая музыка, под которую моделям надо было медленно двигаться, они просто с ума сходили. Итак, встречаем. Коллекция «Скифия». Не знаю, як щодо музичного супроводу, а ось від неймовірної колекції шкіряного одягу й аксесуарів, яку на столичному подіумі представили Віктор Горяєв і його колега Ірина Мірошниченко, дійсно можна втратити розум. Ну, принаймні, забути очі. Шкіра, замша, нубук, золото, стрази, сумки ручної роботи, романтичний шик, краса і розкіш. У 2005 році колекція «Скіфія» на міжнародному фестивалі «Київський подіум» зірвала бурхливі аплодисменти публіки і підкорила визнаного гуру моди, дизайнера Пако Рабана. А наступного року феєричний витвір тандему Горяєв-Мірошниченко «Сукня жриця сонця» заслужила третє місце на міжнародному конкурсі «Кришталевий силует». Дизайнерський хист Горяєва гідно оцінили засновник бренду модного шкіряного одягу Жан-Клод Житруа і відомий російський модельєр В'ячеслав Зайцев. Мені було це цікаво, це робити. Це, ну, дизайн одежди – це, скоріше, увлечення. Це, от, як скажемо, одно з направлень, яке мені хотілося спробувати себе, спробувати, чого я в ньому можу зробити. Ну, получилось. Там теж була шкіра, да? Що? Да, ну це ж, ну, ательє Сирена, це ж пошив одежди з кожи. Кожа, міха, це зараз вони міха почали своє.
Вот. Ну вот, мы делали все из кожи. А Джетруа хлопал, ну Джетруа же король кожи. Это же кожа стрейча, это его изобретение. Вот. То, когда вышло наше платье, еще там сидела одна наша знакомая киевская барышня. Она говорит, я смотрела уже не на платье, я смотрела на Джетруа. На его реакцию? Да, он, конечно, был в шоке. 88-89 года. Я как-то вот много живописью не занимался. Вот в том объеме и вот как сейчас. Сейчас для меня живопись существует. Вот, ну, вообще живопись – это высшее искусство. Я подивилась ваші роботи, там є реалізм, і символізм, і абстракціонізм. Чому такі от? Ну от я ж ще. Да, от воно ж все інтересно, все можна попробувати. Художник має бути, ну, мені, як мені кажеться, має бути многогранним. От то, що я зараз роблю, я вже сочетаю і декоративну живопись, і реалістичну живопись, і монохромну живопись, і фактурну, і гладку живопись. Вот это все, все приемы, которые освоены были там в институте, вообще, которые сам там чего-то напридумал. Вот опять же, все оно уже давным-давно было придумано, все уже пережевано 100 раз. Но умение работать с этим. Кисточку держать может каждый, но художник далеко не каждый. И вот эти всякие. У меня фотошоп даже там, друзья, как-то я решил, что фотошоп надо освоить. И друзья, ой, тебе легче всех будет осваивать, ты же художник, ты сможешь. Я не смог. Для меня там вот как взять кисть. Ну, в этом процессе для меня участвует рука и кисть, а не кнопки нажимать. Причем у пензеля как продолжение руки. Конечно, это продолжение руки, мысли вообще организма. Это все равно, что трогать, вот опять же тактильное, это трогание руками того же холста. Потому что прежде чем я начинаю писать, я натягиваю холст, я его трогаю, я его глажу, чтобы как-то вот войти в резонанс с ним в один, как вот совпадение вибраций. Ну вот. И когда совпадают эти вибрации, то да. Народжуется шедевр. Да, да, да. Шедеврів з-під руки Віктора вийшло чимало. Ці дивовижні, виконані в різних техніках живописні полотна, барельєфи й декоративні панно з фантастичними сюжетами, унікальні елементи інтер'єру, рукотворні аксесуари, сумки, взуття, дизайнерський одяг. Деталі кожної роботи виконані ретельно, віртуозно. Вони милують око естета і зігрівають енергетикою його натхнення. Кожна робота художника неповторна, оригінальна. Віктор не любить робити копії. Творча натура не схильна повторюватись багаторазово. Ремісництво і конвеєрність майстрові не до душі. Уява диктує йому все нові й нові сюжети, розпалює цікавість до невипробуваних ще матеріалів і засобів. І кожен витвір набуває неповторних образів, притягальних на вигляд і на дотик. А от ви кажете, коли що приємно було торкатись руками. Наскільки для вас оці тактильні враження важливими як для творчої людини? Ну, от я по моїм роботам, от цим, от вони для мене дуже важливі. Люба річ, вона повинна як-то прилипати к рукам. Тоді вона моя. Ну, і навіть от коли я ліплю їх, ну, от цим місцем, скажімо так, я передаю свою енергію в роботу, в кожній вона є. І з цим пов'язана оця рельєфність, оці барельєфи, горельєфи, саме з тим, що от можна його руками взятися. Да, передати своє тепло своїх рук, передати в матеріалі. Матеріалу, а він вже буде впоследствии передавати до кінця своїх днів. Живописне обдарування в юному випускнику художньої школи розвинули педагоги, викладачі факультету мистецтв Криворізького педагогічного інституту. Це був якраз наш перший набір студентів, який взагалі ми отримали. От ми були ще тоді на той час молодими викладачами, це були наші перші спроби в цій справі, справи викладацькі, вже не будучи студентами, а вже як викладачі. От. І тут цей перший набір, в який попав Віктор Гаряєв. От. Так сталося, що набір досить вдалий був. От. Потім нам з Сергієм Филипповичем було достатньо інтересно. Ми ще молоді, повні енергії, повні завзяття і чогось бажали нового от, в цьому житті, бажали передати ті знання, які ми отримали під час заняття. От, і цей набір
досить інтересний набір. Всі студенти, в тому числі Віктор Гаряєв, були достатньо такими людьми молодими, які бажають чогось навчитись. Віктор Гаряєв завжди виділявся із того числа студентів своєю наполегливістю, бажанням вчитись. В нього завжди було достатньо багато матеріалу. Він експериментував, він чомусь питався навчитись. В нього було що на переглядах оцінити. Достатньо на високому рівні матеріал був. Попри роки, які пройшли, він продовжував рости. І зараз виріс такого талановитого, такого знаного на Криворіжжі митцем, який, працюючи над своїми роботами, старається їх довести до зрілості, до завершеності. Завжди на його виставках інтересно, завжди на його виставках багато людей і достатньо гарні відгуки від його робот. Чим він виділявся? Во-первых, він ніколи не хвастав ні перед ким. Він ніколи не виставлявся спеціально, а йому було б чим виставлятися. Он тихо и верно любил то дело, ради которого он работает и живет. Он спрашивал: «Степан Александрович, а можно я поработаю дома?» Я никогда ему не запрещал, никогда не задерживал. Он был надежным человеком, любящим свое дело, всегда все выполнял. И я знал, что он не зря отпрашивается с занятий. Первая персональная его выставка. Откровенно говоря, я увидел такой гігантський труд, слушайте, Боже, ніхто не ожидав. З виставками своїх робіт Віктор Горяєв ніколи не квапився. Працював собі та й працював, не замислюючись про бенефіс. А тим часом показати публіці було що. Персональні виставки талановитого криворіжця з успіхом пройшли у Києві, Одесі. Експозиція «У Кривому Розі» минулого року викликала масу позитивних відгуків від вражених глядачів, наставників і давніх шанувальників його таланту. За зізнанням майстра, йому надзвичайно приємне визнання людей, чия думка для нього авторитетна. Що мені імпонує Вікторові, те, що він ставить перед собою задачі і реалізує їх. Реалізує на повну силу. Колись в маршруті випадково підсів до дівчини, а в неї на колінах лежить сумочка. А в Гаряєва вже був такий знак свій, я знав, що це його. Кажу: «У вас сумочка від Віктора Гаряєва?» Вона каже: «Та, це від Віті Гаряєва». Так це прозвучало, ніби це від Луї Вітона та сумочка, чи ще від когось відомих дизайнерів. Тобто я відчув, що вона гордиться тим, що в неї така річ є. Він так ціленаправлено працює над собою. Можна сказати, що він такий якийсь навіть самоїд. Він, якщо взявся за щось, то він має зробити річ довершену. От остання виставка, яка пройшла восени, вона показала всю широту його таланту. Ті живописні твори, які він робить. Мала скульптура. Це роботи митця. Там ходять спори різні, що там нібито він заимствує у других художників. Вибачте, він працює в стилі модерн. І стиль модерн він вже сам по собі обмежує дещо ці можливості. І там немає зовсім ні від Клімта, ні від тих, які там часто називають. Це його особисте бачення, але воно в баченні стилю модерн. Чільне місце серед живописних полотен Горяєва по праву посідає портрет матері. Мама – головна людина в житті Віктора. Його берегиня, натхненниця, янгол-охоронець. Про маму мій візаві готовий говорити без упину. Та чи й може бути інакше, коли задля розвитку синового обдарування Олена Максимівна зробила все належне й залежне від неї? Така тепла енергія, яка мене оберігає, обволакує. Я всього. Дуже багато я досяг, в принципі, благодаря їй. Її підтримці. А інші жінки в вашому житті є? Проходящі. Чому так? Видимо, пока не встретил. Нет, наверное, я слишком люблю то, чем я занимаюсь. Я когда, допустим, работаю и весь ухожу в работу, для меня существует только моя работа. Я забываю обо всех. Я даже про маму забываю. А женщина, она
Не треба уділяти внимання. Ну, зачем? Ну, якщо ти не можеш уділити чоловіку должного внимання, ну зачем тоді це все онлайн? Лукавить маестро. Жінок в його житті багато. Вони живуть на полотні. Задумливі, мрійливі, загадкові, з опущеними додолу очима, занурені у власний всесвіт, спокійні й розважливі, сповнені то мудрості й зажури, то царської величі. Содат – світлий смуток. Саме так характеризує настроєвість своїх робіт і жіночих портретів, зокрема, сам живописець. Співзвучно з його улюбленою піснею Цезарії Евори, в унісон з тональністю його творчого і життєвого шляху. Є у Горяєва і власна Джоконда – єдина жінка, втаємничена в душевні порухи свого творця. Ось вона – горяєвська Мона Ліза, печальна і прекрасна Содат. Это дочка моя знакомая, хорошая. Помню, еще маленькая девочка. Ну вот. В результате выросла такая красавица и загадкового утенка. Ну вот вдохновила меня вот на такое вот цветочное настроение. Такой красивый образ. Такой вот нежная, светлая девочка. Мечтающая о красоте, наверное. А ты же носик такой с горбинкой, как вы любите. Я люблю горбинку такую, чтобы была ой-ой-ой. А тут совсем вот другое состояние, вот эта вот женственность, нежность. Ну, то, чего мне хотелось передать. И вот и назвал-то я ее цветочным настроением. Красота, она мир спасет. Вот меня спасает всегда. А це ваше захоплення цивілізацією майя. Оці, ну я не знаю, мені здається, може воно вам близьке через свою якусь космічність, нерозгаданість. Ну, може бути, для мене це загадка взагалі, да. Я сам не розумію, яким образом це ко мені прийшло. Говорили б і ще раз скажу. В армії попала в руки книга Стінгла, там індійських пірамід. Я пролистав, увидів ці рисунки майя. Ну, що? По сей день вони тягнуться за мною. Може, ви в минулому житті десь колись там пересікалися з ними? Чим вони так запали? Ну, може, пересікався, а може десь є даже. Ну, потрібно туди поїхати, щоб це поняти. Не були ще? Ні, ще не було. В мріях є таке? Звісно. Ну, а взагалі, оці такі крупні обличчя, оці крупні носи, оце все? Всегда, так, завжди любив яркі лица, з якими-то от красивими чертами лица, от не красивими, характерними. Вот которые там вот у меня подруга одна есть, она говорит, о, все, у меня мечта там нос обрезать, короче, сделать. Если ты его обрежешь, ты потеряешь индивидуальность, потеряешь свой характер. Да, у меня, ну, скажем так, идеал женщины, она может быть с большим носом, она может быть там еще с какими-то бровями невероятными. Ну вот человек должен быть интересен и ярок, и должен быть характер. Але ви кажете ідеал. Взагалі поняття ідеал для вас існує? Є щось ідеальне чи хтось ідеальний? Ви вірите, що можна бути ідеальним за всіма параметрами? Ні. Це як от грецькі скульптори. Вони ж робили якийсь небольшой з'ян в своїх скульптурах. Вот. Коли спросили, чому, вони сказали, ну ідеален без з'яна тільки Бог. Боги без з'янів. А человек не может быть идеальным, поэтому делается какой-то небольшой изъян, потому что ну, идеальны только боги. А с Богом у вас какие стороны? Чтобы не обижать богов, вот, чтобы не обижать богов, должен быть изъян. Вот. Ну, верю. Может быть, даже верую. Вот. Но не слепо. Вот. Ну, у каждого человека в душе есть вера. Ну, в ваших монохромних роботах, то ж лик Христа, это я так розумію. Це да, ж да, там да, більше. Це духовність уже. Ну, вона появляється, от ці монохромні роботи в більшості своєму вони йдуть. От іменно вони не родити не Бога там йдуть. От тільки от Дон Кіхот, він як-то там туди не вписується, а всі остальні вони. От я їх роблю от по потребності, не по желанню там, а хочу от поработати. А вот именно потребность вот выплеснуть вот эту вот какую-то вот энергию даже больше. Тут уже не настроение, не состояние, а именно понимание какой-то энергетики, энергетичности какой-то вот. Монохромні роботи, як на мене, явище суто загадкове. В однокольорових масках зобразити і вихопити найсуттєвіше, передати потужний заряд і експресивний вибух,
бризки від якого ще довго відчуваєш, свідомо й несвідомо. Містика під різними кутами зору чіпляє, не відпускає. Любити людей, яких? Не всіх підряд, я так розумію. Яких людей любити? Чоловічних. Добрих, чоловічних, добросовісних, чесних, трудолюбивих. Не люблю дураков, не люблю завісників. Я на моєму путі зустрічалась. Спотикаюся об тебе, поэтому катаюсь. Іноді обозляюсь, іноді ощетиниваюсь, не подпускаю людей. Ну, это все для того, чтобы защитить самого себя, защитить свой внутренний мир. Потому что впустить легко, а справиться потом с последствиями будет очень тяжело. Виставляєте таку стіну якусь трошки? Пускаєте, забрали. Буває. Хоча мечтаю бути відкритим, повністю відкритим, взагалі без тормозів. Ну, просто ніхто. Наливай та пий. А недоліки у вас є? Куча. Поділіться. Ні. Ну, такий у нас образ складається ідеальний. Ні, не ідеальний, абсолютно не ідеальний, далеко не ідеальний. Ви ж людина, грішна, звичайно. Зачем обіжати Богу? Слабе місце. Хочемо. Я довірчивий. Я, може, хотів би бути прагматичним, але не можу. Я говорю, люблю людей, тому що хочу довіряти. Я вірю в дружбу. Я вірю там. Чоловічу дружбу. Взагалі в дружбу. Я не буду уточняти. Чоловіча, жіноча, в дружбу. Я вірю в дружбу як в явлення, як отношення між людьми. Довірливий. Може, саме тому однією з перших і найдорожчих для художника робіт є ось ця промовиста теракотова душа. Доброзичлива й щира, відкрита до людей. А ще чималий простір у майстерні і в серці автора займає ось цей химерний погонич риб, зашифрований привіт із глибин незвіданих світів і втрачених цивілізацій. Ділаю місяця два, а от матеріали збирав довго, діти года два. Ну, так от попадались в руки якісь антикварні накладки на мебель, от рог от этот, от железки. Ну, то дуже довго ідея винашивається. Само исполнение, оно может быть не такое длительное. Ну, вообще, вот эту работу я задумал очень давно. Почему-то вот, ну, я сам рыба. Мне хотелось вот именно какую-то вот и рыбу, и человека. Все мое. Это, наверное, я на рыбе. Ракушка вот эта вот, которая, из которой сделан шлем. Ну, Наутилус для меня такая тут какая-то мистика, мистическая вообще вещь. Использовал здесь все мои материалы, которые вот любимые. Вот. Это кожа натуральная, пергаментная кожа, бамбук, бронзовое литье, перья. Ну, живопись делала даже здесь. Сусальное золото использовал, пластику. Материал вот эти, из которого сам погонщик сделан. Это для кукольников специальные материалы. Ну, кто занимается куклами. Mm-hmm. В общем, работал, получал от этого кайф. Це помітно. Ну, а потім, звісно, результат мене порадував. То, що задумав, зробив, то, що задумав, може би, навіть чуть-чуть більше. І повний satisfaction. А той ріг справжній? Так, було на блошиному ринку куплено. І такий, о, він обболтався, года три валялся по квартирі. Там, о, якраз раз і попало. Я помітила, що у вас немає нічого депресивного, нічого чорного такого, яке вганяє в якісь отакі меланхолію. Ну, видимо, то, що мене вганяє в меланхолію, я і зганяю от тими роботами світлом. Так, да, бувають состояння, ну, такі нелегкі. Ну, завжди от іскусство, живопись мене виводили з цього всього. Моя робота. Що вас ще рятує? Музика, так? Музика. Музика. Друзі, мама. Стимули, допінги, алкоголь? Вино, іноді. Тобто ви цього не потребуєте для стимулу? Ні, якщо я випиваю, я вже не працюю. Я не жартую, я серйозно питаю. Ні, я серйозно говорю, якщо є некоторі, там випивають, або там траву курять, або ще чого-то, для того, щоб там уйти куди-то там в астрал. Ні, я якщо випиваю, я не працюю, я нічого не можу робити. Тобто все це виключно ось тут, оцей космос?
І нічого зайвого вже не треба. Ні. Це я вже з моєю знайомою. Я говорю, у мене є свій мір. Він мірок, говорю, для тебе він мірок, а для мене це вимір. Я люблю красоту. Один штрих є до вашого портрету. Все, от этим все сказано. Я художник, который любит красоту. Я живу в мире красоты. Я ее стараюсь создавать. Хочу показать людям, хочу ее дать людям. Для того, чтобы, наверное, стало жить лучше, наверное. Красота спасет мир. Вот эта фраза. Дай Бог. Вы в это верите, насправді? Да, я в это верю. Если бы я в это не верил, я бы этого ничего не делал. Что сили зла активизовались, и что-то уже не верится, втрачается оптимизм. Ні. Все. Ви оптиміст? Я? Ні. Світла і гості. Да, солдат. Солдат. Без дня тебе санінка.